Костянтин Могильник. Я знімаю документальне кіно вже років 15. Причому це було кіно абсолютно мирне. Це були фільми про екстремальні подорожі. Ми багато знімали в Африці, у нас було 18 експедицій до Африки. У нас було телевізійне шоу, яке називалося «Команда Еквітас. Екстремальне шоу». Свого часу ми зробили фільм про перехід Атлантики без їжі. 40 днів ми нічого не їли, такий був експеримент на самих собі, щоб показати можливості людини. От. Все це були втіхи санаторного суспільства, суспільства санаторного типу, коли люди ситі, одягнені, нагодовані, вони починають займатися спортом, туризмом і таким іншим. Цим займався і я. Сталося так, що в липні минулого року мені дзвонив мій товариш Сергій Лисенко. Це відомий український режисер, який зробив, ну, остання його робота, найбільш відома, це «Амосов століття», присвячений фільм Амосову. Ми з ним працювали разом в багатьох проєктах. Він зазвонив мені і казав: «Костя, поїхали знімати фільм під назвою «Братерство АТО». Більше нічого пояснювати не треба було. Тобто назва в собі мала, власне, все. Це фільм, який знімається без сценарію. Це вперше я таке роблю. Починаючи з липня, ми їздимо на передову і знімаємо історії людей, які йдуть в бій або повертаються з бою. Тобто від початку це був задум зняти фільм про те, як міняє людей війна. В цьому не було політичної або ідеологічної якоїсь задумки від початку, але, як показав досвід, без ідеології, без політики обійтися неможливо, тому що люди, хочуть чи не хочуть, обов'язково це все узагальнюють свій досвід. І це також дуже цікаво. Для мене чисто таке екзистенціальне відкриття. Дуже багато людей хочуть воювати. Розумієте, здається, Ніцше казав про те, що різнонаправлена агресія людей під час війни складається в один вектор. Це ми бачимо зараз. Дійсно, ці люди воюють за Україну. Але з іншого боку, люди воюють проти України. Це такі самі люди, які рік тому були нашими сусідами, нашими співгромадянами. Деколи навіть родичами. Родичами, так. Може, це ними керує базовий інстинкт? Я думаю, що йдеться саме про це. Я думаю, що людина знайде собі завжди виправдовування, чому вона йде воювати. Але люди хочуть воювати. Дуже багато людей із українського боку, із російського боку воюють за ідею. За ідею, ті воюють за Україну, ті воюють за русський мір. Розумієте, яка справа? Дві правди, дві різних правди, які зараз поділили нашу країну. Причому поділила, цей розділ пройшов по сім'ях, по друзях. Я втратив багато друзів і в Україні, і в Росії через цю війну. Саме через те, що люди вірять в те, що вони роблять. І з боку Росії велика кількість так званих відпускників. Тобто тих, хто приїжджають на Україну на місяць-два повоювати. Дехто із них отримує гроші, але гроші отримують спеціалісти високого рівня. Ті, що воюють в піхоті, вони отримують невеликі гроші. Вони воюють через те, що вони хочуть воювати. Можна сказати, що з їхнього боку це своєрідна участь в сафарі? Ну, можна і так сказати. Хочеться, це звучить так. Цинічно. Можна і так сказати. Ярослав, я би хотіла, щоб ви так само представились і охарактеризували свою участь в цьому проєкті, перш ніж ми почнемо про нього більше говорити. Меня зовут Ярослав Овсієнко, я є соучредителем фонду «Еквітас», це гуманітарний культурний фонд. І в нашому фонді я відповідаю за всі технічні аспекти, за медійні аспекти нашого фонду. Я приймаю непосредственне участь, тобто в розробці, підтриманні, наповненні нашого сайту інформацією, всевозможними фото-відеоматеріалами. Ну і також, звісно, я содействую роботі нашого фонду за пределами України. В двох словах про ваш бекграунд, щоб зрозуміти, якого роду люди взагалі зійшлися і почали цей проєкт. Примірно 15 років своєї житті я проработав в американській компанії, яка займалася ядерною безпекою. Це був правительственний проєкт правительства США.
называется International Nuclear Safety Program, международная программа по ядерной безопасности. И за то время, пока я жил, работал и в США, и в Украине, я получил уникальные знания, как языковые, так и прочие уникальные знания, которые сейчас я применяю на благо нашего фонда и на благо Украины. Отже, хлопці, повернемося до початку цього фільму, до старту. Липень 2014 року, Сергій Лисенко позвонив, братство АТО, потім назва змінилася. Розкажіть, як це сталося і що відбувалося? Назва не змінилася. В українському прокаті цей фільм так і буде називатися «Братерство АТО». Англійська назва, ми довго сперечалися стосовно, як назвати фільм англійською мовою, через те, щоб фільм, ну якось це було ясно, назвати «Brotherhood of the ATO and the Terrorist Terror Operation». Це ніхто не зрозуміє, про що йдеться. Тому ми назвали його «Brothers in Arms – Stories from the Front Lines of Russian-Ukrainian War». Фільм, ми зняли вже дуже багато матеріалу. Зовсім різного. І це інтерв'ю із бійцями, із мирними людьми. Це матеріал також чужий, який знімали не ми. Скажімо, ми даємо бійцям камеру GoPro, вони йдуть в бій і знімають ці речі. Ми використовуємо також чужий матеріал, але більш переважно це все ж таки свій матеріал. Яка основна мета, яка ваша місія вашої праці? Ми хочемо зробити... Це буде 9 історій. 10-хвилинних, 90-хвилинний буде фільм, які присвячені певним сюжетам. Один сюжет присвячений піскам, село, де воюють кіборги, або воювали кіборги. Інша новела буде присвячена селищу Красний партизан. Це один із фільмів, які ми показуємо в нашому роуд-шоу. І так далі. Це буде 9 історій, з яких ми хочемо скласти портрет цієї війни. Портрет людей, які зараз воюють в цій війні. Десь було навіть влучно сказано, що ваша документалістика може стати доказовою базою, частиною доказової бази для ГААГІ. Ну, це сказали, правда, ми дійсно ми виступали в... Cannon Institute, Wilson Center в Вашингтоні, і хтось із журналістів сказав таку фразу. Можливо, і так. Можливо, і так, що ми... це не наша задача. Ну, до фільму ще далеко, розумієте? Зараз починається фаза постпродакшн. Справа в тім, що це волонтерський проєкт, все це знімалося на свій власний кошт. Тобто троє людей, а саме Лисенко, я і Мирослав Гай, ми їздимо, знімаємо за свій рахунок все це. Але зараз приходить фаза постпродакшн. Одна з причин, чому ми зараз їздимо по Штатах, ми шукаємо ресурси для того, щоб дозняти цей фільм і зробити його, показати його міжнародно в Америці, в Європі, всюди. Але можуть вам зразу сказати, війна продовжується і фактично матеріалу буде все більше накопичуватись, тому що ви по суті, паралельно, навіть ви зараз фізично присутні тут, але ваш проект продовжує далі працювати, тому що їздять ваші колеги. Ми присутні тут, але наші товариші зараз якраз знімають. Тобто тиждень тому, коли ми прилетіли в Нью-Йорк, якраз я переписувався в Фейсбуці з Сергієм Лисенком, він був у Дебальцевому. Він розповідав, як там рвуться снаряди, як іде війна. Тобто фільм знімається і зараз. Він продовжується і зараз. В усякому процесі треба вміти поставити крапку. Я думаю, що ми ці 9 історій знімемо, покажемо, а те, що знімається далі, це буде вже щось інше, звичайно. Розумієте, я письменник, я пишу романи. І буває така річ, коли в цьому величезному морі тексту тобі не хочеться його закінчувати і неможливо поставити крапку, але це колись треба зробити. Тому треба дуже добре розуміти форму. Почуття форми – це дуже велика річ. І з фільмом, я думаю, що дійсно ці 9 історій, те, що сформулювалося не так давно, це вже і буде остаточна форма. Один німець навіть назвав те, що ми робимо соціальний театр. Тобто це обов'язково потрібно, щоб це було інтерактивно, це розмова з людьми. Часто під час просмотру ми зупиняємо показ і робимо коментарі до того чи іншого кліпу і про це розмовляємо. Це дуже цікава річ. Я думаю, що я за останні півроку зйомки цього фільму
якихось екзистенціальних відкриттів зробив більше, ніж за 50 років попереднього життя. Тому що люди, потрапляючи на війну, зовсім інакше поводяться. Я бачив людей, яких я знав на гражданці раніше, які були акторами, режисерами, танцюристами, да, які зовсім по-іншому реалізувалися там. Люди відкриваються зовсім по-іншому. Я можу навести приклад. Я дуже люблю цей фільм, ми показуємо про батальйон «Волинь», про хлопців, які, це було в жовтні, вони жили в шахті «Інакіївська». Шахта «Інакіївська» – це одна з таких героїчних радянських шахт, яка видобувала багато вугілля. Зараз вона не працює, як і більшість шахт на Донбасі. По курсу перед нами шахта «Донецькая» знаходиться в так званій нейтральній зоні. Поки все спокійно. Поки. Ну, зараз перевіримо. Якщо не влуплять, значить спокійно. А якщо влуплять? Ну, тоді буде дуже хороший кадр. Батальйон «Волинь» жив в той час, коли ми там були, під землею. Чому? Тому що це небезпечніше з точки зору бомбардувань. Будуть бомбардування градом, смерчем і таке інше. Батальйоном «Волинь» на той момент командиром його був рядовий Микола, якому 28 років. Він рядовий, але фактично він полковник. Це загін, який поміняв місце свого розташування, вони були в полі під Дебальцевим, і їх крили градами. В якийсь момент вони прийняли рішення спуститися в шахту. Власне, вони порушили наказ. Вони залишили те місце, де вони мали бути, і перейшли в інше місце. А чи наказ вони порушили, це що частина? Той наказ, який їм був наданий згори. Вони перейшли в більш небезпечне місце і дуже ефективно далі воюють. Фактично, офіцери були усунуті від командування батальйоном. І склалася абсолютно природня солдатська ієрархія. Рядовий Микола став полковником. Він назначив командиром розвідки Івана, командиром штурмовиків Степана і таке інше. Тобто, це взагалі модель сьогоднішньої України. Тобто, існує якась офіційна влада. Існує офіційна ієрархія, і поряд із нею створюється самоорганізація, яка дійсно керує і війною, і країною. Це дуже цікава річ. Такого нема ніде, крім як в Україні зараз. До речі, в одному з інтерв'ю мені казали, що відбувається така досить дивна динаміка, коли окремо уряд, окремо народ, окремо вороги. Тобто деколи навіть немає абсолютної ітерації. Мрія теоретика анархізму князя Кропоткіна зараз збувається в Україні. Тобто держава є, але вона вже нікому не потрібна. Власне, ті структури, які виникають в народі самі, вони і керують країною. Тисячі людей зараз підтримують армію. Десятки тисяч волонтерів, які за свій рахунок їздять і допомагають армії. Я думаю, що відсотків на 90 наш успіх в цій війні – це те, що зробили люди самі, незалежно від держави. А в скількох батальйонах ви побували особисто? Скільки ви відзняли? Якщо можете, назвіть їх. Ми були в Айдарі, ми були в правому секторі, досить багато часу провели в правому секторі. Це дуже цікава взагалі структура, я про неї окремо розповім. Ми були в багатьох частинах, які є професійною армією, 93-я бригада, 25-та і інші. Ми були в Донбасі, ми були в батальйоні імені Джохара Дудаєва. Це чеченський батальйон, який зараз змагається на нашому боці проти Путіна, проти Росії. Найбільше, я думаю, цікаво розповісти про правий сектор. Це лицарі України.
Вони не отримують ніяких грошей абсолютно, ані копійки. Якщо, скажімо, Айдар або Донбас, бійці отримують там 2,5-3 тисячі гривень, ну це 200 доларів, але все ж таки це гроші, хоч і невеликі. Бійці правого сектору не отримують жодної копійки. На шикуванні вранці комбат каже, ми не набираємо, ми відбираємо. Тобто вони відбирають з тих, хто до них приходить. До них приходить тисячі людей. Багато тих хлопців, які в мирний час відмазувалися від армії, зараз пішли добровольцями і пішли саме в правий сектор. Після проповіді священник, полковий капелан, закінчує свою проповідь такими словами. Ми нічого не обіцяємо, крім хорошого похорону і слави після смерті. Це люди, які, як монахи, коли приходять в монастир, відрікаються від власної волі, від будь-якої власності, тому що вони нічого не отримують, і навіть від власного імені. Тому що всі, хто в правому секторі і в інших добровольчих батальйонах, мають так зване псевдо або позивний. Позивний. Хміль, КПД, будь-яке. Може бути дуже смішні речі. Мартишка, там, наприклад. От таке. Це, власне, люди, які прийшли віддати своє життя за Україну. Це дійсно так. Вони це так і формулюють. Це якась реінкарнація козацького братства. Це реінкарнація козацького братства. Ви знаєте, коли ти сідаєш в Києві за кермо і через 800 кілометрів і 10 годин опиняєшся на Донбасі, ти опиняєшся в іншому часі, не просто в іншому просторі. Ти дійсно опиняєшся в 17 столітті, де все відбувається за законами іншої справедливості. Справедливості, яка така бойове братство. Справа на схід від Дніпропетровської і Харківської області починається зовсім інший простір. Зовсім інший простір, який живе за зовсім іншими законами. В Україні зараз ми маємо дві реальності. Причому одна з цих реальностей, вона не схожа ні на що, що ви можете уявити тут в Чикаго або навіть в Києві. Я хотів би сказати ще дуже цікаву річ, наскільки люди міняються у війні, наскільки вони по-новому, по-іншому реалізовуються. Знайомство з людьми, які знаходяться на передовій, які ходять в бій, 10 хвилин інтерв'ю або 20 хвилин інтерв'ю, у тебе таке враження, що ти знаєш цю людину більше, ніж багатьох тих, з ким ти 20 років п'єш горілку на Гражданці. Через те, що якось все дуже просто і прямо. Все зайве відпадає. Все зайве відпадає. Це спокійні люди. Таке враження, що вони знаходяться в центрі тайфуну. Все обертається навколо них. І вони роблять історію. Роблять історію не на Банковій в Києві, не в Москві. І на Вашингтоні. Роблять її там. Все залежить від того, яке рішення приймає зараз ця людина. Я мав щастя цих людей знати, їх, у них брати інтерв'ю. Один із наших героїв – це Хміль. Позивний його Хміль. Він сам з Вінниччини, здається. Це для нього заряди. Це, будемо так говорити, трофейний. Можна сказати, а можна лучше сказати, що це подарок заслужений. Військові подарили за те, що витягнув з побратимами їхнього раненого, коли в перший раз входили в Донецьк. По дорозі за броньою, за БТРами, за танками. 93-ю бригаду там сильно обстріляли, там ще були, не пам'ятаю, яка бригада бійців. Дуже багато було поранених. І побачивши там медик військовий тягнув, теж був ранений, ще тягнув ще одного раненого. Ми почули крики. А так як нас кулемети сильно обстрілювали, іменно нас і снайпера роботали, то мало хто навагався це зробити. Просто коли в бою трошки вже страх перестаєш чувствувати. Іменно це з одної сторони страшно. Потім страшно, коли починаєш думати, що страх пропав, і ти починаєш творити. Бо треба боятися по-любому, бо так можна швидше пулю заробити, якщо страх пропадає. Ну, все рівно туди якось не думав за це. Своїми побратимами. Вони мене прикривали, я вже побіг, поміг перев'язати ще з одним раненого і витягнути його, забрати в БТР. І його, ну, госпіталізували туди.
І завдяку, ну, подяку за те, що ми перев'язали, оце витягли. Військові подарили цей мені автомат. Ми відсвятковуємо його історію, починаючи з липня. Це боєць правого сектору, йому 34 роки. Він професійний військовий, він закінчив військове училище. Він командир штурмовиків. У нього 5 підлеглих. Це хлопці, яким 20, 22, 25 років. Зовсім молоді хлопці. Один із них – рок-музикант, другий – в минулому журналіст, третій – тракторист і таке інше. Це люди, які присвятили себе війні. І я був свідком сцени, коли ми вже закінчили інтерв'ю, а вони вже тиждень сидять в тренувальному таборі, і нічого не відбувається. Входить командир і каже: «Хлопці, завтра на передову». Чиста радість. Люди на своєму місці. Це дуже, до речі, цікава і небезпечна річ. Мені багато разів траплялося чути таке, що війна п'янить. Війна дійсно п'янить. І зачаровує. І цим людям дуже важко потім повернутися в мирну реальність. Це велика проблема. Я брав інтерв'ю у такої людини, це комбат чорний з правого сектору. Коли закінчиться війна, буде велика проблема, тому що десь третина цих людей підуть в бандформування, інша частина буде пиячити, і може тільки третина зможе повернутися до звичайного життя. І я бачу, що це вже зараз. Свалку і вторчермет не можуть ніяк поділити, хто буде їм там керувати. За цього війна вже 5 днів йде, з залученням танків, артилерії, це капець. Це круто. Чуваки бізнес ділять, нормально взагалі? Хай ділять. Кому розказати, ніхто не повірить. Такий рейдерський захват з градами, коротше, з танчиками. Так це війна взагалі рейдерський захват. Капець. Це так цинічно просто. Ну. Мене запитують, чого воюють там чечени? Я говорю, ну за металолом воюють. Прикольно. Вони приїхали, їм грошей ніхто не платить. Викликали, сказали, що дадуть грошей, а грошей не заплатили. Чуваки кажуть, ну ладно. Ми підемо металолом здадим. Естественна добыча, да? Пішли шахту Рігната Ахметова різати. Рінатик обиделся, говорит, Восток, чуєш, Восток, що це таке взагалі? Мою шахту режуть. Ну і воюють зараз. Ну чуєте, як канонада йде? Ну, між ділом з нами, як я в основному зараз між собою, тому що вони там перемир'я з нами. Це люди, які приходить час ротації, вони відмовляються йти у відпустку. Їм більше не потрібна ані дружина, ані друзі, ані чого. Вони живуть війною. І це велика проблема. Ну, крім того, дивіться, є така штука, з посттравматичним синдромом все ж таки можна боротися. І є досвід і в Штатах, тому що Штати ведуть війни постійно. І Ізраїль так само. І тому існує такий проєкт, який називається Survival and Revival Institute. Тобто інститут виживання та відродження. Ми хочемо зробити такий центр під Києвом. Ми зараз маємо можливість отримати землю під Києвом. І це буде центр реабілітації та соціалізації як мирних, так і військових людей. Ми працюємо з лікарями, це психологи та психіатри професійні, які об'єдналися ще під час Майдану. Ми зараз з ними співпрацюємо. Але повернемося до батальйонів все ж таки. Ви згадали в тих, в яких ви побували. Правий сектор, я зрозуміла. Може, Ярослав розповість трошки? Улюблений, так. У нього є яскраві історії. Я хотів би додати від себе. Прежде всього, коли Константин совместно з Сергієм Лисенко і Мирославом Гаєм почали їздити в АТО на передовій непосредственно, це були не тільки поїздки, тобто для того, щоб зняти матеріал о людях, брать интервью у участников АТО. Также они возили гуманитарную помощь, непосредственно еда, теплые вещи, тушенка, самые необходимые вещи. То есть это была как бы и съемка, и помощь параллельно. Какое-то время я должен был быть в Киеве для того, чтобы создавать наш сайт, делать какие-то материалы, необходимые для того, чтобы правильно показывать, что мы делаем и как. И затем я попросил Константина после очередного его возвращения из зоны АТО о том, почему я не могу поехать тоже, поскольку я не хочу сидеть в мирном Киеве, я тоже хочу увидеть то, что там происходит. И мы нашли волонтеров, которые, то есть, ездили
на передовую, возили еду и, как я говорил, необходимые вещи. Это Сергей и Валера. Они взяли меня с собой, выделили мне место. И я несколько раз ездил непосредственно, то есть, в такие места, как Первомайское, Дебальцево и прочее, Краматорск. Какие период часа? Это было тоже, в принципе, параллельно. Это был август, сентябрь, октябрь, ноябрь. То есть, непосредственно то время, когда на передовой было очень тяжело. Были активные бои. И у меня лично, то есть, есть мои личные истории, то есть тут личный опыт, когда я видел вещи, которые меня шокировали. Например, была довольно тяжелая поездка, это было населенный пункт называется Первомайское, это находится недалеко от блокпоста, который находится непосредственно между Донецким аэропортом и Песками. И, скажем так, когда я приехал туда, до этого мы забрали одного бойца с собой для того, чтобы отвезти его в Киев в госпиталь на лечение. И когда мы были на передовой, я увидел людей из Киева, земляки, и было ужасно холодно. У меня было две куртки, одну из своих курток я отдал этому бойцу, поскольку я в машине, тепло. И когда мы в конце концов приехали на этот блокпост, когда со всех сторон продувается ветер, естественно, идет какая-то канонада, этот блокпост пытаются обстреливать, но с той стороны они промахивались, к счастью, метров на 300, на 400. И мне стало жутко холодно, элементарно холодно. Естественно, то есть мы находились недалеко от жилых домов, и я подошел к одному из бойцов, говорю, извините, у вас есть элементарно здесь какой-то магазин? То есть для того, чтобы согреться, у меня куртка одна, под ней футболка, дует ужасный холодный ветер. И как один из способов согреться, я выбрал, решил внутренне согреться, купить бутылку водки. Когда один из бойцов, один из бойцов узнал о том, что я хочу прогуляться 200-300 метров от блокпоста, значит, в это Первомайское, в магазин, он сказал, что это делать нежелательно, поскольку жители, которые живут вот в этих домах, они днем поддерживают эти батальоны, поддерживают украинскую сторону, которая их защищает. А в ночной период времени они, скажем так, меняют свою позицию и превращаются в сепаратистов, у которых, в принципе, у каждого в доме там, наверняка есть или автомат, или гранат, или что-то в этом духе. И этот боец, его зовут Гриша, значит, он решился провести меня в магазин. Он был, естественно, в полной экипировке, у него был автомат, как полагается. То есть, и я впервые в жизни ходил в магазин с заводкой в сопровождении настоящего автоматчика. Такой, знаете, как Рэмбо, такой крепкий парень. И когда мы подошли к этому магазину, мы отошли буквально по дороге, то есть метров 300 от блокпоста, начался очередной обстрел. Уже непосредственно это было очень близко. И Гриша сказал, видишь, как хорошо, водка спасает людей. Фактически мы с тобой отошли, и тут начался обстрел. И вот мы заходим в этот магазин. Что такое магазин непосредственно на передовой? Это магазин, в котором стоит одна бутылка водки. Не буду называть бренд, чтобы не было рекламы. Значит, одна бутылка какой-то сладкой дешевой воды и какая-то пачка макарон. Одна. И вот мы заходим, я говорю, пожалуйста, можно бутылку водки. И тут я вижу, заходит одна, 5-6-летняя, очень красивая девочка с огромными такими синими глазами. И спрашивает у этого продавца, я не помню, как она там, дядя Коля, дядя Саша, а хлебушка нет? Он говорит, ты знаешь, хлебушка нет, тут же передовая, обстрел, боятся возить. И эта девочка, как ангел, зашла и вышла. Без родителей, одна, тут 100 метров канонада, тут эти все хаутерс, гаубицы, танки, какие-то обстрелы. Тут девочка зашла, хлебушка спросила и пошла дальше домой. Мимо этого разбитого, подорванного российского танка, у которого башню там сорвало и так далее. Я смотрю на это, а у них это нормально. То есть фактически тут передовая, а тут маленькая девочка пытается купить хлеб. Как в обычной, наверное, нормальной жизни. То есть она уже привыкла к этому. Люди звыкают до вины, действительно так. И, естественно, мы купили эту бутылку водки. Естественно, на передовой пить категорически сухой закон. И поэтому я решил согреться, ну и параллельно поделиться с Гришей вот этой водкой. Мы стали какую-то остановку, укрылись от ветра. И вот, ну, выпили, естественно. Говорю, Гриша, а кто ты вообще? Он, а я бывший морпех Российской Федерации.
У меня это вызвало определенные эмоции, поскольку, я так понимаю, нахожусь на территории передовой, рядом с бывшим морпехом Российской Федерации. И плюс, учитывая мое какое-то американское прошлое, я понял, что, наверное, это не очень хорошая была идея пойти с этим человеком за водкой. Но все оказалось абсолютно в норме. Он рассказал о себе. Он добровольно перешел из этого вот спецназа на украинскую сторону, он воюет верой и правдой. Вот это была одна из историй, когда... А не сказал, чему Гриша перешел? Дело в том, что там было несколько причин. Одна из причин, он увидел, на чьей стороне есть реальная правда. Он просто не захотел быть захватчиком. Он перешел на украинскую сторону, чтобы помогать украинскому народу защищать свою незалежную, независимую, законно обретенную землю. Вот, в принципе, и таких историй, коротких эпизодов, их довольно много. Есть более яркие, менее яркие. Но этот эпизод я почему-то очень сильно запомнил. Я би хотіла, щоб ви більше розказали все ж таки про чеченів і про інші батальйони, і взагалі, яким чином відбувається комунікація, яким чином працюють волонтери поміж ними. От так реально, як воно є. Я хотів би додати від себе моє перше впечатлення від того, коли ми вперше зустріли чеченців, бойців чеченського батальйону імені Жихара Дудаєва. Це була одна із поїздок, коли ми везли на двох машинах гуманітарну, тобто допомогу, їду, продукти, все саме необхідне. І ми заїхали на одну із, скажімо так, локацій, то місце, де проходило обучення, проходили навчання батальйону. Від Дніпропетровська. Да, ми не будемо точно називати, де це, ну, это недалеко от Днепропетровска. Это было ночью, я не понимал, где мы находимся. И вот мы заезжаем на наших машинах за шлагбаум, нас встречает какая-то машина с непонятными номерами. Мы заезжаем, ночь, я чувствую запах костра, я чувствую запах каких-то там, запах вот такого полевой еды, костра, дым. И из темноты выходит большое количество бородатых людей в камуфляже и с оружием. Первым делом я подумал, что мы не туда заехали. Попали в плен. Ну, фактически могли промахнуться, там не там свернуть. Так и бывает, дурачок. Такое бывает, что люди просто не там повернули, и там они остались на вечер. А выходят бородатые люди, такие крепкие, симпатичные бородатые люди, были молодые, покрепче. И вот один из них нас приветствует. Добро пожаловать в батальон имени Джохара Дудаева. Я понимаю, что мы, наверное, попали правильно. Все-таки это правильные чеченцы. Не имени Кадырова, а имени Дудаева. Ой, извините, имени Джохара Дудаева. Я все правильно сказал. Нет, имени Джохара Дудаева. То есть, и нас очень тепло приняли. Они там расположились, и мы поняли, что это люди, в основном это люди, которые проживают, живут за пределами бывшего Советского Союза, а именно на территории европейских стран. Большинство машин, которые там стояли, они имеют номеры шведские, чешские, немецкие, австрийские, то есть это чеченцы, которые... Это чеченцы, которые власними автомобилями приехали в Украину воевать против России. И, естественно, когда нам у них их повар, кстати, до речи, узбек, Юлдаш, он приготовил фантастический борщ, значит, с бараниной, с капусточкой, как дома. Там, конечно, не было сала, там у них это нельзя, но был очень вкусный борщ. Нас посадили, значит, за стол, на краю стола стоял, значит, большой, значит, пулемет. Это был такой борщ с запахом оружейного масла, образно говоря, когда вот он такой экстрим. Мы поели борща, мы, естественно, разговаривали с ребятами из этого батальона, кто они, что они. Они особо о себе не распространялись, но многие из них, вот те, кто постарше, это были профессиональные военные, которые чуть ли не с юных лет, чуть ли не с подросткового возраста воевали за свою страну. И интересный момент, когда у нас был разговор о том же, о тех чеченцах, которые воюют против Украины, и тех, кто воюет на стороне Кадырова, Путина, они сказали, что это не чеченцы. Они называли их чеченоговорящими. Чеченоговорящие, с презрением. Чеченоговорящими. Они говорят, что как могут называть себя чеченцами те, кто воюет на стороне тех, кто убивал их детей, стариков, матерей десятилетиями. До речи, дуже цікава річ. Багато хто каже, що та війна, яка зараз, який зараз Путін веде на Україні, вона принципово нова, що ніколи такого не було. Це якісь відкриття, гібридне. Я таке питання поставив до Ісі Мунаєва.
Він відповів, нічого нового немає, я можу розповісти, що буде далі. Все те, що робиться зараз в Україні, було під час другої чеченської кампанії в 99-му році. І, власне, його прогнози, що буде відбуватися, коли почнеться зима, повністю здійснюється зараз. А от яка дисципліна взагалі, який порядок панує в чеченському Прежде всего, батальоні? Моє впечатлення, когда я впервые приехал, было во время моей первой, перед моей первой поездкой, я очень часто, то есть для того, чтобы и разозлиться, и знать врага в лицо, непосредственно смотрел и российские новости, Russia Today, и Life News, и в интернете, и так далее. Просто нужно врага знать в лицо. То есть да, это огромная пропагандистская машина, мы намного меньше, но мы в тельняшках, как говорится. Поэтому мое первое впечатление было... Был миф о том, что это так называемая первая алковойна. О том, что кругом одни алкоголики, все откровенно пьянствуют, о том, что без водки с украинской стороны этого всего не будет. Это бред сивой кобылы, извините. Я лично увидел, что в батальонах существует жесткая дисциплина. Во многих батальонах произошло так называемая самоорганизация, когда бойцы с добровольческих батальонов, они, как бы, скажем так, свергали своих назначенных командиров и назначали своих собственных командиров. Так вот, первой алковойны никакой нет. Алкоголизм, если люди и выпивают для сугрева и для бодрости, этого никто никак не видит. То есть откровенного пьянства там нет. Непосредственно мне поразила приятно очень жесткая дисциплина в чеченском батальоне и в других батальонах. Но у чеченцев это было очень ярко выражено. То есть каждый боец знал свое место и знал, что и как он делает, и что делают другие. Иса, скажите, пожалуйста, почему вы здесь? Я выполняю свой долг. Есть такое понятие – отдавать долги. Когда нам было тяжело, когда мы очень нуждались в помощи, братский народ Украины в лице лучших сынов Украины оказали моему народу, моей родине, Чеченской Республике Ичкерия помощь. И мы решили, что нам пора платить по счетам. Мы выполняем свой долг. Есть сходство между войной, которая была в Чечне, и той войной, которая сейчас идет на Украине? Поверьте, в один. Все начинается. Кто-то думает, что москали не пойдут дальше Мариуполя или Донецка и Луганска, то глубоко ошибаются. Они пойдут настолько, сколько мы им позволим. Сколько позволит украинский народ и украинское правительство. Они столько и пойдут. Яка інтеракція між батальйонами і який розподіл взагалі їхнього контролю, їхньої роботи, так би мовити, їхньої війни якраз на Донбасі? Ну дивіться, на схід від Харківської і від Дніпропетровської області починається територія отаманів. Якщо згадати фільми радянські про те, що відбувалося в тих самих місцях 100 років тому, це дуже схожа річ. Тобто там починає діяти таке військове правосуддя і військове життя. Якусь частину території контролює батальйон «Донбас», якусь контролює правий сектор, якусь контролює МВС, але це дуже схоже між собою. Як між собою координуються професійна, скажімо, армія і добровольчі батальйони? Є досить чітка координація. Є такий один із героїв нашого фільму Віктор Чалаван. Він відповідав тоді, принаймні, за координацію всіх добровольчих батальйонів. Президент Російської Федерації Путін зробив неможливе. Він зробив злочин проти російського народу і проти російської держави. Тим, що державу, яка мала блискучий славний стяг однієї з держав-переможців гітлерівської чуми 20-го століття, він на початку 21-го століття перетворив в державу-агресора, в державу-ізгоя. Всі лаври слави Російської Федерації, Росії, які вона мала в 20-му столітті, всі лаври слави дідів і прадідів, які загинули в Другій світовій війні, перекреслені фашизацією путінського режиму. Всі вони підпорядковані в кінечному рахунку одному начальству.
Не завжди ця корпорація. Що це за начальство? Ну як? Все ж таки воно підпорядковується регулярній армії. Регулярній армії. Угу. Кінець кінцем. Не завжди ця координація ідеальна. Було багато випадків, коли люди гинули через брак цієї координації. Але вона є, і підтримка одних дуже потужна. Багато історій ми знімали від бійців правого сектору, які вони розповідали, ці кіборги, розповідали про координування своє з регулярною армією, яка там воює. Тобто ми маємо історії з одного і з другого боку. Ну, у них є розподіл обов'язків. Скажімо, регулярна армія має важку зброю, вони мають танки і таке інше, чого не має правий сектор. Правий сектор і інші добровольчі батальйони – це більше вже рукопашна боротьба, розвідники, штурмовики. Але між ними є координація безпосередньо на передовій. В Пісках це дуже цікаво. У нас один з фільмів буде присвячений Піскам. 93-й бригаді і правому сектору. Це вони живуть поряд один від одного, але життя там зовсім різне. До речі, я хочу сказати, що та внутрішня мотивація, яка є у бійців добровольчих батальйонів, це не завжди так у бійців регулярної армії. Є випадки і дезертирства, і випадки, коли люди, бійці, відмовляються виконувати накази. Навіть в 93-й, не буду називати імені, це було в серпні місяці. Нам один із комбатів розповідав, що це було під час Іловайської якраз, що дві третини бійців відмовились йти в бій. Він не може нічого зробити, тому що у нас не військовий час, у нас антитерористична операція. Такі речі також існують. Я знаю, що багато батальйонів створювалися за якимось певним своїм внутрішнім законом, тобто люди об'єднуються з тими, хто їм ближче по духу. І можна сказати, що той батальйон, ми вже правий сектор знаємо, об'єднує патріотів, лицарів, тобто досить людей з певними характеристиками. Що ви можете сказати про інші батальйони, які ви знали особисто? Розкажи про Айдар. Діло в тому, що війна обнажає, скажімо так, є серія плакатів в інтернеті, які мені дуже подобаються, коли «War brings out the worst», тобто коли війна обнажає саме худше. И вот непосредственно у нас, я с волонтерами ездил в батальон «Айдар». Это происходило в тот драматический момент, когда в самом «Айдаре», внутри «Айдара» была своя мини-революция, когда часть бойцов... Дележ власти. Дележ власти, да, внутри самого батальона, когда часть бойцов стала на сторону «Бати», это их самопровозглашенный командир. У нас есть эпизод, интервью с этим человеком. Ну, родоначальник, собственно говоря. Родоначальник, да. Это профессиональный военный, который прошел 5 войн, и который вокруг себя объединил действительно преданных бойцов. И были бойцы, которые подчинились непосредственно своему непосредственному командиру, комбату, официально назначенному комбату. И в эту ночь, когда мы ехали туда, непосредственно, то есть был такой момент, что был прорыв партизан с противоположной стороны, и мы об этом не знали. Когда непосредственно нас встретил наш, скажем так, человек, который нас принимал в Айдаре, это молодой парень, который чуть ли не со школьной скамьи оказался на войне, побывал в боевых, участвовал в боевых операциях. И этот человек из молодого юноши стал сразу, он прошел этап, скажем так, все этапы жизненные, и он стал зрелым бойцом. И бойцом, и человеком очень мудрым, который очень сильно понюхал пороху. Он нас встретил. Он сказал, что, ребята, это не самое лучшее время, чтобы приезжать сюда, но все-таки вы уже приехали, добро пожаловать. И непосредственно, когда мы приехали, и бойцы узнали о том, что кроме волонтеров есть еще человек, журналист, который собирает, ну, как бы, который берет интервью, разговаривает с людьми для того, чтобы узнать, что происходит. И выходили непосредственно бойцы, причем абсолютно разные бойцы, и рассказывали свои истории. В частности, вышел один бывший милиционер, спортсмен, с пробитой головой, и который на абсолютных эмоциях начал рассказывать, что у них там происходит. Что с одной стороны партизаны, с другой стороны у них есть свои внутренние какие-то определенные терки, войны. Поскольку в Айдаре
абсолютно різні бійці з різних слоїв. А чому така, поясніть, чому така конфронтація відбулася всередині Айдару? Боротьба за владу. Боротьба за владу, тому боротьба за владу є. Батя, це людина, яка власне Айдар створила. І у нього багато прихильників. І був комбат, не буду зараз називати імені, він зараз є людиною досить жорстка і жорстока. І частина бійців підтримує батю, частина бійців підтримує комбата. І там у них майже щодня стрілянина між собою відбувається. Але яких людей об'єднав Айдар? Тобто цей конфлікт, він взагалі мав ще глибший корінь? Непосредственно в самом Айдаре, сейчас Константин добавит к тому, что я скажу, но то, что я увидел, казалось, что в Айдаре плечом к плечу героически воюют как бывшие милиционеры, так и бывшие уголовники. Бандиты. Ну да, скажем так, люди, которые были представителями криминалитета. Но война их объединила, и поэтому, когда даже воюют вместе абсолютно разные люди, в них возникают конфликты. А як виникло так, що в один батальйон потрапили люди? Сер Френсіс Дрейк, великий пірат, який, власне, все життя був піратом. Але друг королеви. Під кінець життя він став ким? Сером. Тобто йому були пожаловані великі нагороди і великі титули. Це те, що відбувається зараз в Україні. Багато з цих людей, Вайдари, принаймні, чистить біографію. Це люди з дуже таким непростим минулим. Багато людей, ви знаєте, там ще є така проблема, багато людей не легалізовані, вони не числяться ніде. Тобто вони якісь гроші отримують, так? Але вони не мають військового квитка, вони не є офіційно учасниками військових дій. Коли ми були там в кінці серпня чи початок вересня, це було цю історію, що Ярослав щойно розповів, у нас був один герой, якого звали Сармат. Ну, його псевдо або позивний. Це людина, якою там за плечима 5 чи 6 судимостей. Він якраз в той час намагався легалізуватися, отримати військовий квиток або будь-які документи, що він є бійцем. Наскільки я знаю, це йому не вдалося. Там багато нерозберихи, дуже багато нерозберихи. А що ще могло? Багато несправедливості, тому що дійсно люди воюють за вітчизну, проливають кров, а не отримують того, що їм законно мало би належати. Очень часто, це дуже часто так буває, на жаль. Люди, участвуючи в бойових операціях, вони можуть побідити свого ворога, але не можуть побідити самого страшного ворога – бюрократію. Ви на початку згадали, що інші батальйони, учасники інших батальйонів, окрім Бравого сектору, отримують гроші, і, скажімо, там, по 200 доларів, тобто це певна сума для України. А звідки ці гроші надходять? Чи ви досліджували це питання? Не можу докладно про це розповісти. Я знаю, що багато людей, багато бізнесменів жертвують гроші дуже великі. Я знаю цих людей особисто. Ну, є відомі імена такі, як Коломойський там, та інші, але я просто знаю людей, які займаються медициною. У мене є знайомий в Києві. У нього велика фармакологічна виробництво своє, досить заможна людина. Він щомісяця величезні суми грошей віддає на українське військо. Як це організовано, я не можу розповісти, але дійсно в усій країні велике піднесення, і це починаючи від бабусі, які там по гривні збирають, і кінчаючи людьми, які дають мільйони. Це так. От є оці закони, кожен перебуває на якійсь своїй території, хтось краще співпрацює, я так розумію, з регулярною армією, і більш дисциплінований, і більше слухається, я так, як правий сектор. Хтось, можливо, трошки менше і більше займається чим? Чи є якісь... Багато хто не слухається. Взагалі. Є велика проблема зараз в країні. Ви знаєте, ті люди, які воюють в добровольчих батальйонах, більшість з них прийшла з Майдану. Це ідейні люди. Через те вони там і опинилися. Я вам розповім історію, коли ми наприкінці серпня заночували під Волновахою на блокпості нашого. Вночі до мене підходить хлопець, каже, ти куди їдеш? Я кажу, в Київ. Візьмеш мішочок гранат з собою? Я кажу, навіщо? Ну, кажу, була февральська революція, от зараз октябрь, буде октябрьська революція. Тобто люди вважають, що ми робили національну революцію, а відбулася
олігархічна революція. І тобто дуже багато з тих, хто зараз воює в добровольчих батальйонах, вони дуже не задоволені тією владою, яка зараз є в Києві. І це велика небезпека для країни. Тому що якщо буде третій Майдан, то це буде зовсім інша річ. Під час Майдану у нас було максимум там коктейлів Молотова-Рібентропа, як ми жартували. Тепер у людей повно зброї, люди вміють воювати, люди хочуть воювати. І не дай Боже до цього дійде. Ви якраз теж згадували, по-перше, це перша проблема, це те, що дуже багато зброї, навіть в новинах ми бачимо, що людей буквально знаходять, зовсім мирних людей, знаходять багато зброї. А яким чином ця зброя циркулює back and forth, туди і назад, в зону бойових дій, і які приблизні розцінки на окремі одиниці зброї? З того, що ви знаєте, виключно. Ну, спочатку подорожало, а тепер подешевіло. В общем, дуже багато зброї. Дивіться, коли ти виїжджаєш з зони АТО, десь на кордоні Харківської або Дніпропетровської області, є досить серйозний контроль автомобілів. Але я думаю, що все проконтролювати неможливо. Я думаю, що дуже велика кількість зброї може бути перевезена, вивезена за межі АТО. Що до розцінок, я пам'ятаю, що автомат Калашникова коштував на початку Майдану 300 доларів, потім він коштував 900 доларів, зараз він знову коштує 300 доларів. Я думаю, що їх дуже багато зараз в обігу. Ну, це не жарт, тому що дійсно багато людей купують зброю просто для самооборони. Для самооборони. Дуже багато, я знаю особисто повно людей, в яких вдома є вогнепальна зброя. Це не ті люди, які завтра підуть в бій, вони купують її для того, щоб охороняти свою сім'ю. Зараз ця війна об'єднала навіть людей, які стояли на Майдані, і ті, які стояли навпроти них. Так. Є такі історії, можете розповісти трошки більше про це? Я можу розповісти історію, яку розповідав співавтор нашого фільму Мирослав Гай. Він був на Майдані і прямо з Майдану пішов в добровольчий батальйон. Після того, як він пройшов учебку, десь там 15 днів чи щось таке, він попав в місто Слов'янськ. Якраз в той час, коли Слов'янськ був окупований Гіркіним і його формуваннями. Перший бій, в який він потрапив, взагалі перша його кампанія, в його підрозділі було дві третини людей з Беркуту. І третина людей з Майдану. Я не знаю, кому прийшла така дотепна думка поєднати цих людей разом і яку вони ставили ціль. Але досягли вони неможливого. Тобто люди, які один одного вчора ненавиділи і дивилися в перший день до першого бою один на одного через приціл, після бою це пішло геть. Зараз це найкращі друзі. Люди, які ще вчора один в одного стріляли, тепер вони стали, їх об'єднала одна ціль. Вони змагаються за Україну. Я багато разів у цих людей зупинявся в Слов'янську. Я також був на Майдані. Я був в 14-й сотні самооборони Майдану. 18 лютого минулого року отак напроти мене стояли ці люди, беркутівці. Зараз я їжджу до них в гості в місто Слов'янськ, і ми разом проводимо час, розмовляємо. Чому і вони тоді те, там було. Стояли? А чому вони стояли? Тому що вони виконували наказ. Це підневольна людина, це військова людина. Йому дали наказ йти туди. Він туди йде. Він в цьому абсолютно невинний. Ми ненавиділи їх тоді, але це неправильно. Ще розкажіть про елементарні правила перебування в тій паралельній реальності, в зоні військової, ну, до жестів, до того, як себе треба поводити. Во время моей первой поездки в зону АТО, на тот момент у Константина уже был довольно богатый опыт на передовой, первое правило, необходимо, когда прибываешь в зону АТО, на передовой, необходимо знать, кто старший. Старший подходит и говорит, туда нельзя, там снайпер, туалет здесь, покушать здесь, машина стоит здесь. То есть просто так ходить, гулять по передовой категорически нельзя, поскольку в любую секунду может элементарно стрельнуть снайпер или можно наступить на мину, которых в полях там хватает. Поэтому прежде всего, если приехал, получить впечатление, узнать, посмотреть, кто командир, кто замкомандира, где кухня и так далее. Все очень просто. Главное понимать, что это передовая. Что это не город Киев, это не мирная жизнь, это уже война. Все просто. Есть правила четкие,
и нужно их выполнять. Пересувание на автомобиле, какие правила? Прежде всего, когда одно из правил пересувания, то есть поездок на автомобиле, когда подъезжаешь к блокпосту, необходимо включить, для того, чтобы показать, что ты не враг, о том, что ты свой, необходимо включить аварийный сигнал. Значит, и под лобовым стеклом выключить фары, выключить светло в салоне, чтобы тебе было видно. Включить свет в салоне, руки на... включить аварийку и, значит, показать руки так или показать руку вот так. Ладонью о том, что ты свой. Приветствуешь о том, что ты свой. А сепаратисты уже не можуть знати такі нехитрі методи і використовувати їх. Ну як, вони знають, вони використовують. Ну, в принципе, то есть, вот основное правило, когда, например, мы подъезжали к батальону «Айдар», расположенному на бывшем мясокомбинате, когда на нас светит очень мощный фонарь, за фонарем стоит автоматчик, и если мы не выполняем элементарных, самых базовых правил, то мы там могли бы, в принципе, и остаться, поскольку у него есть 10 секунд на принятие, там, 5 секунд на принятие решения, свои или там чужие с бомбой приехали. Я зрозумів твоє питання, вони дивляться на прописку в паспорті. Якщо у тебе прописка київська, це одна річ, а якщо у тебе прописка донецька, це зовсім інша річ. Якщо у тебе прописка місцева, тоді тебе зовсім по-іншому починають контролювати, задавати питання і таке інше. Ну, Як ви бачите роботу волонтерських організацій? Я, наскільки розумію, і ви згадували попередньо, що ті ж самі контактні телефони переважно ви отримали від уже досвідчених волонтерів. Вони мають всі контакти необхідні, вони знають відповідальних людей, і завдяки фактично їхній інформації ви могли спокійно, порівняно спокійно, безпосередньо бути в гостях у тих чи інших батальйонах, працювати там на місцях. Як взагалі виглядає ця робота волонтерських організацій? Личний контакт. Можна розповісти про Мирослава Гая. От у нього, наприклад, фонд, який називається «Мір і Ко», ну, Мирослава компанія, вони збирають кошти на допомогу армії. У них чітка дуже спеціалізація. Був час, коли він закуповував бронежилети італійські і шоломи ізраїльські. Ми набивали машину, розвозили, роздавали. Це була цільова допомога. Наприклад, є 93-я бригада, їм потрібно, їм бракує того-то і того-то. Ми веземо їм ці речі. Крім того, ми веземо посилки. Це швидше, ніж через Міністерство оборони, і потім розвозимо їх по підрозділах. Так що, йдемо на тім, що... Це саме, кстати, саме хороше. Поддержка нам всего, что самое теплое, самое такое, поднимающее дух настроение. Спасибо. Як на ваше відчуття, коли ви там знаходитеся, наскільки довго це буде тривати? Це залежить від того, скільки Росія протримається. Тільки від цього. Тому що ця війна, вона, звичайно, має риси громадянської війни. І це в якійсь мірі дійсно громадянська війна в Україні. Але походить вона від російської агресії, і щойно ця агресія закінчиться, закінчиться ця війна. От і все. І тому я думаю, що боротьба міжнародна проти путінського режиму, те, що робиться за кордоном, те, що робить Європа, те, що особливо робить Америка, від цього напряму залежить вихід цієї війни. Ви знаєте, ще за місяць до того, як був піднятий там червоний прапор над Рейхстагом, у Гітлера була підтримка 90% населення. Всього за 2 місяці. І те, що зараз підтримують Путіна понад 80%, зміниться, щойно його режим впаде. От і все. Мої діди-бабки, к сожалению, вже покійні, світла їм пам'ять, 2 войны, гражданская, отечественная. Ну и мою афганскую застали. Мои родители родились, родители моей жены родились до войны, пережили войну. У меня 3 войны, у сына опять война. 5 поколений. Или как минимум 3, 4-е поколение. На территории бывшего Союза живет при войне. Ребята, может, хватит? Может быть, это хватит, пора закончить?
Может быть, этот гнойник, который эти войны распространяет, пора задавить? Когда-то одна бабушка, еще помаранчевую революцию, мне сказала: я не хочу, чтобы в моем огороде разворачивались американские танки. Я ей задал вопрос: как ты думаешь, российский танк тебе меньше огород вытопчет? Я не думаю.